Этот турнир как суперкубок между командами России и Украины. Мы будем играть против очень сильных соперников Спартака и ЦСКА и намерены взять этот кубок. Сербов пресса называет темной лошадкой. Признавая высокую технику их игры, журналисты пишут, что белградцы, скорее всего, добавят турниру остроты. Недаром их называют бразильцы Европы. Еще прошлогодний победитель ЦСКА, а также иерусалимский Бейтар. Команда с большим бюджетом и большими амбициями. К тому же, играющая у себя дома. Это не тренировка, не разминка, не подготовка и не проба сил. Это настоящий турнир, состязание, которое мы намерены выиграть. Подобный настрой у всех команд, как и положено на международном футбольном турнире, об уровне которого можно судить по уровню судейства. Матчи будут обслуживать арбитры высочайшей квалификации. Роберто Розетти, Франк де Блакери, Любош Михел, Виктор Кашаи. Судить финал доверили швейцарцу Массимо Буззака. Он работал на Кубке УЕФА и чемпионате мира. На этот турнир, на мой взгляд, будет элита судейская, европейская, работать на этом турнире. Именно элита. Причем молодая элита, с колоссальнейшей перспективой. Мы можем увидеть этих судей не только вот в этом году, но и, я думаю, что до чемпионата Европы, который на Украине и в Польше пройдут. Я думаю, что эти судьи все доработают. Последние тренировки перед началом состязаний. Вот Станислав Черчесов огорчается по поводу каждого промаха своих игроков. Вот Юрий Семин настраивает киевлян, ему нужна только победа. Болельщиков тренеры разрешили пропускать на тренировки без ограничений. Пусть наслаждаются. Сегодня турнир открывает встреча Шахтера и Бейтара. А завтрашний матч пресса называет историческим. На стадионе Тель-Авива встретятся «Спартак Москва» и «Динамо Киев». Великое противостояние двух великих команд, которое продолжается еще с советских времен. Букмекеры Тель-Авива принимают ставки, оценивая шансы команд примерно как 50 на 50. Сергей Услендер, Василий Сергеев, Первый канал, Израиль. Турнір розпочинається з прес-конференції. Кубок в Ізраїлі – найпомітніша подія міжсезоння, відтак акредитація журналістів триває доволі жваво. Перша цікава постать в кулуарах – тренер ізраїльських чемпіонів клубу «Бейтар» з Єрусалима Іцхак Шум. Він народився у Києві, де прожив свої два перших роки. Не так багато, але про свої амбіції на турнірі може сказати російською. Завжди хотів виграти, але команди, що приїжджають в Ізраїль, це дуже великі команди, дуже хороші команди. Надо знать, что мы должны играть. Мы играли в воскресенье игру, очень трудная игра. Мы имеем в субботу еще одну игру, очень трудную игру. Так в эти 6 дней мы имеем тоже игру против Донецк, так это нелегко. Так если бы этот турнир был в июле, мы бы, я думаю, имели больше шансов выиграть. Легендарний нападник і функціонер Микита Симонян у доброму настрої. Навколо чимало друзів. Авторитетний фахівець з щирою усмішкою говорить про цікаву зміну тренерів в українському і російському футболі. Взагалі, доволі цікава рокіровка, розумієте? Сьомір, Динамо, Київ, Блакин, Москва. Ну, побачимо. В всякому випадку, я бажаю їм обоїм успіху. Я абсолютно убежден, що Динамо, Київ. Уже в новому сезоні 8-го року совершенно буде інша команда. Яскравий трофей на постаменті, але головна увага не до нього. У вирі журналістських мікрофонів Олексій Спірін, свого часу арбітр ФІФА, тепер генеральний директор турніру. Він називає європейськими бразильцями сербів, яких вперше запросили на кубок, і розповідає, як ретельно організатори вираховували дату проведення змагання. Время и место встречи изменить нельзя. Да, фраза Высоцкого из этого знаменитого нашего фильма, она как никогда подходит к нашему турниру. Время очень важное. Этот год чемпионат Европы. Многие календари национальных чемпионатов сдвинуты, начинается раньше, позже. 13-14 матч Кубка УЕФА. Жалко, что один «Спартак» остался, но все равно мы должны это учитывать. 6-го день ФИФА, матч сборных команд. Например, Гусхидинг уже вызывает наших ребят 2-го. февраля. Думаю, можете Леша Михаличенко вызвать чуть пораньше. И здесь сборная Израиля тоже играет игру серьезную. Вот, поэтому мы тоже это понимаем. Это 31-й, по сути дела, последняя дата, которая позволяет проводить финал. За задумом організаторів, ключовий матч – «Динамо-Спартак». Відповідно, наставники клубів автоматично стають найбільш очікуваними особами на прес-конференції. Спочатку у прес-залі з'являється спартаківець Черчесов. Нещодавній менеджер опановує професію тренера у спортивному костюмі. Юрій Палич входить до залу останнім, якраз перед початком зустрічі з пресою. В елегантному клубному костюмі тренер помітно вирізняється на фоні колег. Питання до Сьоміна і Черчесова про очне протистояння.
приятно, я могу сказать про Юрия Павловича теплые слова по той простой причине. Во-первых, он специалист хороший, человек прекрасный. И это тот человек, который в свое время в 88 году меня взял на год к себе в «Локомотив». И у него я провел целый сезон, играл все игры. И это был такой трамплин для будущих моих побед. Тем интереснее будет новая встреча. Да, сейчас мы, как говорится, по разные стороны баррикады. Я начал тоже тренерскую карьеру, и все это будет интересно. Все-таки жизнь интересно складывается. Команды с таким именем и болельщики ждут. И я думаю, что на этом этапе, наверное, будет интересный футбол. Тем более, что турнир этот прекрасно организован, как прошлые годы, так и сейчас, я думаю. Черчесов уже вспоминал, что вы в свое время взяли его в «Локомотив». Да, было такое. Теперь хочет победить учителя. Ну, все хотят победить, я тоже хочу победить. Сам матч відбувся у другий день турніру у Тель-Авіві. Перед початком церемонія відкриття. Дівчатка у светрах різних кольорів презентують шістьох учасників під їхні клубні гімни. Однак на честь московських армійців організатори чомусь увімкнули гімн радянського фізкультурника. Повіяло ностальгією. От презентація «Динамо» і «Шахтаря» обійшлася без імпровізації. Звучали звичні клубні гімни. Під динамівську пісеньку жваво помахував синьо-білим прапорцем найстарший з суркісів, батько футбольних функціонерів Михайло Давидович на турнірі разом з дружиною. На динамівській розминці кілька нових облич. Два Дениси – Главіна і Олійник – повернуті з оренди принаймні на перший збір. Тренується з першою командою і придбаний улітку французький араб Бельга Зуані. Блондин на лавці – серб, який лише на оглядинах «Динамо», тому його прізвище поки не називають. Нова людина у клубі і асистент головного Сергій Овчинников. Каже, бути динамівцем для нього не нове. Якщо людина професіонал, відповідно, для нього не повинно бути питань адаптації. Розумієте, якщо мене взяли на роботу в цей клуб, я повинен зробити все для цього клубу, що я можу. Поэтому здесь я не считаю там какие-то патриотические или клубные пристрастия определяющими, да? Поэтому неважно, где я играл. И то, что касается «Динамо», например, но я же «Динамо», в принципе, московский только, да, воспитанник этой школы. Поэтому слово «Динамо» для меня, например, не ново, да? «Динамо-Спартак» – подія історична. Фанатів обох команд в Ізраїлі найбільше. Кричалки як на честь свого клубу, так і з уїдливими епітетами на адресу суперника тут пам'ятають з радянських часів. Ще один вияв фанатських емоцій – плакати. Ось цей закликав місцевих фанатів не вболівати за спартаківців, червоний колір якого суперники давно асоціюють із м'ясом. Інший вітав з днем народження захисника «Динамо» Мандзюка, якому в день матчу виповнилося 22. Мандзюк на поле так і не вийшов, а от для юного кравця Сьомін місце у складі знайшов. І треба сказати, що 18-річний номінальний нападник, який за вказівкою тренера діє з глибини, грає не за віком зріло. Техніка у володінні м'ячем і швидкість справляють приємне враження про вчорашнього дублера. Кравець взяв участь у двох гольових атаках. Спочатку відкинув м'яч Корея, який негайно відправив у прорив Риброва. Капітан киян шансів голкіпору Спартака Плетикосі не залишив. Аж самому сподобалося. Ми дійсно розіграли хорошу комбінацію, давно таких не було, і мені цей гол дійсно подобався. Не встиг Ребров потішитися, як прийшла нова радість. Кравець промчав правим флангом, обіграв захисника і віддав м'яч Корея. 2-0. Два голи за дві хвилини. Ну, спочатку хотів бити, ну, потім побачив, що острий угол, і побачив, що Корея в кращій ситуації, краще буде йому віддати пас. Вийшло, що краще. Як Сьомін твою гру оцінив? Сказав, що добре, все, але потрібно продовжувати в тому ж дусі і далі. Другий тайм ігрової картини не змінив. Динамівці виглядали легшими за спартаківців. Частіше загострювали ситуацію і створювали гольові моменти. В одному з епізодів шедевр ледь не створив Шацьких. Обвідним ударом нападник поцілив у штангу. У червоно-білих фанів в очах з'явилася безнадія. Третій м'яч динамівці забили у компенсований час. Гіоане з Гусєвим доставили м'яч від свого штрафного до Мілевського, а той кинув на ворота суперника Гусєва. Олег втік від опікуна і проштовхнув м'яч повз Плетикосу. Одразу після голу півзахисника схопила судома, і привітання партнерів він приймав, лежачи за бровкою. Гусєв залишав поле у супроводі лікарів. Решта динамівців приймали привітання.
По-перше, відчутна перемога над принциповим суперником. По-друге, взагалі перша звитяга динамівців на ізраїльських турнірах. Суперники тим часом роблять висновки. Ну, бить не буду нікого точно. Ну, будем розмовляти. Ну, у нас є черчесов, который объяснит все, и я думаю, что всем будет ясно. Я вырос на этом дерби. Это была очень важная игра для Черчесова, и для Шавло. Это люди, которые играли, боролись против киевлян. И я видел, сегодня очень много было киевлян, именно те, которые играли очень-очень давно. Поэтому для них это, наверное, был матч жизни. Перемога над «Спартаком» – приємний бальзам на серце динамівських фанів. Хоч, звісно, переоцінювати міжсезонний успіх не варто. Було помітно, «Спартак» пізніше за киян розпочав підготовку до сезону. Значно важливіше те, що «Динамо» нагадує єдине ціле, чого вже давно у Києві не було. До того ж, футболісти гуртом кажуть про те, як їм подобається працювати з Сьоміним. Это действительно авторитетный человек, который при том, когда он что-то говорит, все его слушают и стараются выполнять. И я это вижу на тренировке, любое его слово все выполняют сразу. Наверное, к сожалению, этого не было раньше. Сейчас это есть, и я надеюсь, дальше также все будут работать и будем показывать такую же игру. На данный момент, я думаю, у нас именно коллектив вместе с тренерским штабом подобрался очень хороший, и атмосфера в команде просто великолепная. Поэтому работать на тренировках, в играх достаточно легко и просто. Вболівальники Бейтара вирізняються шаленим фанатизмом. Нещодавно вони розбомбили офіс Ізраїльської федерації футболу за те, що та змусила улюблений клуб грати за порожніх трибун. Фанів заспокоюють гравці, які на груз Шахтарем вдягли футболки з написом «Ні насиллю». Стадіон Тедді фанати заповнили на три чверті. Уважні глядачі на трибунах, новий тренер збірної Олексій Михайліченко та екс-голкіпер Олександр Уваров. Неподалік – наставник «Динамо» Сьомін у компанії братів Сулькісів. Найбагатших Абрамовича і Ахметова немає. Гірників на матч виводить Даріо Срна для хорвата. Це друга гра з капітанською пов'язкою. Мірча Луческу пробиває собі шлях до тренерського містка крізь змішані лави журналістів. В основі румун виставив тандем бразильських форвардів Адріано і Брандао, додавши до них ще й атакувального Вільяна. Але перший гол забив універсал Фернандіньо. Вже на другій хвилині бразилець завдав прямого удару зі штрафного, вийшов гол. Я побачив, що сінка ізраїльської команди має прогалину. Вирішив поцілити туди, адже воротар не прикривав цей кут. Пробив сильно, і ми забили швидкий і важливий гол. Після пропущеного голу єрусалимці кинулися атакувати, але все, що їм вдавалося, це удари здалеку. Натомість гірники забили ще раз, але арбітр Єгоров помилково вважав, що Адріано перед ударом підштовхнув суперника. Ізраїльтянин впав сам. Зрештою, цей казус на гру не вплинув. По перерві Луческу здійснив одразу 5 замін, під кінець гри ще одну. Двоє джокерів забили. Спочатку Левандовський розстріляв ворота після подачі кутового Сирною. Гріх було не скористатись такою свободою у чужому штрафному. Затим на заміну вийшов Олексій Гай і теж відзначився. Цього разу навіс з флангу зробив Олександр Гладкий. Гірники без проблем розтягували суперника широкою грою. Відтак 3-0 – цілком закономірний рахунок. Тепер всі думки про московський ЦСКА. В прошлом году ми їм проіграли, тому думаю, ця друга гра буде ще більш зрелищною, ніж на тому турнірі. Хочете взяти реванш? Ну, думаю, що да. Год назад іграли теж з ЦСКА, перший матч. Проиграли 2-0. Хотелось бы сейчас намного лучше сыграть, значит, выиграть эту встречу. Вот. Значит, у нас других задач нету, каждой встречи хочем выигрывать, а как получится, уже увидим. Будем стараться победить вот этот турнир. Костянтин Кравченко потрохи звикає до нової команди. Свій перехід до Шахтаря вважає вірним кроком у житті та кар'єрі і ні про що не жалкує. Не знал, что все хорошо закончится, я уверен был, на это просто внимания не обращал и работал. Не переживал, но, так сказал Стеценко, что не ждет меня больше в клубе, я туда бы ни за что не вернулся, бы даже не приехал бы. У стартовому поєдинку на Кубку Першого каналу проти Бейтара Костя запам'ятався активністю, кількома витонченими пасами і максимальною зарядженістю на боротьбу. Кравченко не приховує, що боротиметься за місце в основі. Він готовий до навантажень та ігрових вимог Мірчі Луческу. Тут треба ще й відрабатувати ззаді, щоб ще і грати. Не тільки творити і боротися за кожен м'яч, старатися вирувати. Тоді так.
Після перемоги над Бейтаром Луческу вирішив провести оригінальне тренування на піску набережної, що поруч з готелем, де розмістилася команда. У занятті взяли участь гравці, що не виходили у стартовому складі в поєдинку проти ізраїльського клубу. Тренування відбулось у невимушеній атмосфері жартів і за присутності юних вболівальників клубу. Родзинка подібних занять – крос біля самісіньких морських хвиль. Очевидь, навантаження за таких умов переносити легше. Після силових та бігових вправ донечани зіграли у такий собі гібрид регбі з футболом. Паси віддаєш руками, а забивати у ворота можна лише головою. Пильний нагляд і гучний голос Луческу нікому не дав можливості сачкувати. Збивали ті, хто це звик робити головою і на великому полі. Наприклад, Левандовський і Гладкий. Середземноморський клімат наприкінці тренування дозволив усім охочим навіть прийняти водні процедури. Першими пішли в море фани, а за ними, кажуть, скупались і майже всі гравці з тренерським штабом. Сьогодні «Шахтар» зіграв свій другий матч у групі і впевнено переміг московський ЦСКА 3-1. Гірники відкрили рахунок після удару Фернандіньо уже на 6-й хвилині. Через 6 хвилин Ігнашевич зрівняв рахунок, однак Брандау під кінець першого тайму знову вивів «Шахтар» вперед. А посеред другого тайму потужний постріл Сирни переадресував у власні ворота москвич Василь Березуцький. 3-1 і «Шахтар» зі 100% очковим показником виходить до фіналу. Динамівці свій другий матч зіграли у суботу. Нічия 1-1 із Червоною Звездою. Киян відзначився Гіоане. Де-факто цей результат приніс чемпіонам України місце у фіналі, якщо тільки серби не обіграють «Спартак» з різницею у 3 і більше м'ячів. Але думається, що росіяни не настільки сирі. Зборів, ну і Кубок Первого каналу дає таку можливість. Ну, я думаю, болельщики всі люблять робити виводи о тому чи іншому футболісті, о тому, удачно или нет, тренеры схемы применяют. Вот, пожалуйста, делайте такие выводы. Пока мы с вами смотрим, мячи забитые в сегодняшнем матче. Единственный радостный момент голевой для ЦСКА, когда Игнашевич счет сравнял. Вот статистика ударов 14-5 в пользу «Шахтера». Это второй мяч, забитый «Шахтером» в этой встрече. Брандау забил. Ну и во втором тайме после удара-прострела Сырна мяч от ноги Василия Березуцкого в третий раз оказался в сетке. Но мы на этом заканчиваем репортаж, организованный Первым каналом из Израиля. Всего вам доброго. Для вас работал комментатор Константин Выборнов. До новых встреч. Сегодняшнего матча, что вряд ли его можно упрекнуть в пропущенных мячах. А вот герои матча в атаке. Параллельно статистику ударов по воротам 19-16. Смотри, как смена «Звезда» приблизилась по ходу второго тайма «Спартаку». А это удар в створ ворот. Тоже так подтянула «Смена «Звезда». Но видели, как забил сначала Прудников. Это удар, курьезный удар Динеева со штрафного. Пропускает мяч Банович. И сейчас будет очень хорошая комбинация, когда мяч забивает. Ну вот еще раз. Удар прямо по центру ворот. И сейчас будет гол Павленко. Ему ассистирует Дюба. Павленко направляет мяч в верхний угол ворот. Красиво. И вот мы видим, возможно, почему и покинул поле Гайе. Сенегальский защитник. Он явно тут прозевал, как он оказался между двумя игроками московского «Спартака». А мы смотрим дальше. Вот все-таки спасает Джанаев после удара мисс Донгарде. Но, конечно, здесь уже должны были прийти защитники на помощь. Почему-то к этому мячу первым успел Эрнан Баркас. Ну и вот еще один момент. Вот куда, скажите, пошел обводить Миладинович? Пошел обводить Павленко. Сейчас мы еще раз увидим все-таки от чьей ноги. От чьей ноги. А, да-да-да, все-таки Павленко бил поворотом, просунул ногу свою между ног Миладиновича, попал в штангу. Так что автор голевого паса, считайте, Павленко и в этой ситуации тоже. Ну и вот гол Романа Павлюченко. Смотрим, желтый карточку. Очень корректно прошел этот матч. Туторич получил единственную желтую карточку в сегодняшней игре. И вот гол Романа Павлюченко. Один из самых красивых мячей, забитых на турнире. Колумбиец Молина.
Ну и вот здесь, может быть, да. Может быть, можно предъявить. Стоит. Итак, Бейтар занимает в своей группе второе место вслед за Шахтером. А мы с вами еще раз вспоминаем те моменты, которыми нас побаловали сегодня обе команды. К первому тайму это, правда, относится в меньшей степени. Был дальний удар Баручана и был выстрел из-за пределов штрафной Красича и рикошет от ноги защитника, после которого мяч едва в ворота не влетел. Ну, вот этот удар, пожалуй, опасным моментом не назовешь. Да, вот вы видите, что по ударам в створ ворот армейцы выиграли 4-3, счет не в их пользу, и по угловым превзошли, и по моментам опасным у армейцев их было просто больше. Но вот одно неловкое движение вблизи собственных ворот стоило ЦСКА пропущенного мяча. Мы сейчас это и увидим. Вот это самое движение. Ну а сами армейцы свои моменты не реализовали. В конце матча вполне могли уйти от поражения, однако в какой-то степени не повезло, ну и где-то не хватило. Преимуществе Шахтера. Преимущество это выразилось в большем владении мячом, в большем количестве поданных угловых, пробитых штрафных, ну и большем количестве опасных моментов. Первый из них возник после прострела удара Дарио Сорна. Александр Шавковский был на чеку. Первым номером играл Шахтер в первом тайме. Украинцы в основном оборонялись. Особенно жарко у их ворот стало где-то в середине первой половины встречи, но довольно спокойно вместе с тем чемпион Украины отбивался, и за исключением двух-трех неприятных таких ситуаций у своих владений ничего более не позволил сопернику создать. Ну вот вы видите эпизод, когда Брандау здесь оказался прямо по центру ворот на линии вратарской, но пробить не дали, и Сергей Ребров, безусловно, один из лучших по сегодняшнему матчу в составе своей команды, главным арбитром сегодняшней встречи. Но вот Семин немного успокоился, и Бузак теперь посчитал, что без риска для здоровья может он пообщаться с главным тренером «Динамо». Да, ну а мы пока смотрим с вами повторы еще раз заработанного пенальти. Я думаю, что все вкупе вот предопределило такую реакцию Семина и его помощников. И пенальти, в общем, неоднозначный был. И вот эти самые 10 секунд недоигранные. Ну, Юрию Павловичу не впервой такие вот эпизоды проходить. Помните матч «Локомотива» против мадридского «Реала»? Тогда тоже была возможность провести контратаку, и время было. И убегал там один на один нападающий «Локомотива», однако арбитр дал свисток. Вот как относиться к статистике, как относиться. Вот как раз финальный свисток, да. Посчитали сначала киевляне, что арбитр зафиксировал нарушение правил при отборе мяча. Но Бузака показал, что время закончилось. Ах, Юрий Павлович. Сюда бы музыку да подложить. И клип. Ну, Бузака не робкого десятка. Взял и... даже чуть больше минут основного и дополнительного времени. Готовятся команды к серии 11-метровых, а мы с вами смотрим мячи, забитые в дополнительное время. Вот так Шацких вывел свою команду вперед. Киевляне в этот момент играли в меньшинстве. Ну, практически, да не практически, а все дополнительное время в меньшинстве они так и провели. Более того, пару минут играли, имея на два полевых игрока меньше. Ну а вот так Шахтер заработал пенальти. Фернандинью за счет собственной активности и желания не уступить принципиальному сопернику сам же заработал пенальти, сам же его... Ну и рулетка, как часто называют серию пенальти. Итак, Фернандинью. Удар! Без шансов для Шавковского. Возникать. Так, Максим Шацких. Против Андрея Пятого. Разбег. Удар! Пятов парирует! Разбег, удар, Шавковский в нижнем углу. Возможность у киевлян восстановить равновесие. Александр Алиев. Второй футболист, вышедший на замену по ходу матча. Алиев бьет.
Так, Адриану небольшой разбег. Удар Шавковский в том же нижнем углу. Динамовцы с 11-метровой пока не забивали. Напомню, что удар Шацких парировал Пятов. А Алиев отправил мяч мимо ворот. Ну что ж, Корре, к которому подходил Юрий Семин. Удар Корре и гол! Ну что, будет ли самбо? Или Шавковский не позволит станцевать? Разбег. Удар! Угадал Александр и показалось, что под рукой мяч пролетел. Гусев. Удар! Обманул. Обманул. Не угадывай сейчас Пятов, а реагируй по удару. Гай у мяча. Гай против Шавковского. Удар! Шавковский парирует! Парирует Александр Шавковский. Третий удар в этой серии. Кого? Тяжело сейчас голкиперу. Прекрасно. Ну и не просто и полевому игроку. Милевский. Против Пятого. Удар! Гол! Все оставшиеся силы киевская «Динамо» вкладывает в забег до Артема Милевского, который принимает поздравления. Я думаю, что главный герой серии 11-метровых это Александр Шавковский. Но мы поздравляем киевская «Динамо», поздравляем Юрия Семина с победой на Кубке Первого канала. Третий год и третий чемпион у нас в нашем турнире. Первый год выиграл «Шахтер». Второй розыгрыш за московским ЦСКА. И вот теперь киевская «Динамо». Ну что ж, поединок удался. Финал получился зрелищным. Финал...